Суспільно-політичний підсумок вівторка у темі дня на телеканалі ЮА Волинь. Мене звати Микита Чибар. Я хочу розказати, що сьогодні в нашій студії будуть гості начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Микола Якимчук та директор комунального підприємства Луцький центр первинної медичної допомоги номер 1 Лідія Кривдік. І запросили ми гостей з такого інформаційного приводу підписати декларацію сімейним лікарем. З 1 квітня встигли понад 770 тисяч волинян при населенні області у 1 035 000 осіб. До слова, від сьогодні Міністерство охорони здоров'я не виділятиме кошти на лікування пацієнтів, які не підписали декларацій із сімейними лікарями. Про це інформує урядовий кур'єр. Чому не варто не зволікати з підписанням декларацій з сімейними лікарями, а також які медичні послуги зможуть отримати ті, хто досі не має такої декларації? Що зміниться найближчим часом у первинній медичній допомозі на прикладі нашого обласного центру? Про це ми будемо більше з'ясовувати із гостями. Також наголошую, що ми працюємо у прямому ефірі. Незмінний телефон студії 770242, тобто діє інтерактив. І ви можете поставити влучне запитання, причетне до теми ефіру, декларації з сімейними лікарями, що змінюється з 1 квітня. З 1 квітня таки змінилася система обслуговування пацієнтів, які не підписали декларації з сімейними лікарями. Які зміни відчули пацієнти на прикладі Луцького центру первинної медичної допомоги у матеріалі кореспондентки бюро новин Оксани Кот? Це Луцький центр первинної медичної допомоги. Лучанин Олександр Толкунов розповідає, декларацію сімейним лікарем не підписував, хоча за потреби звертається за допомогою. А та дежурна, значить, черговий лікар, мене поведе десь далі, не знаю куди. Ти мені до коліс, дай талончика, я піду, мені достануть, я пішов. Все. Це обуза для людей. Оце вам все, я кажу, то без переїв. Нині підписали договір з сімейним лікарем подружжя Мельничуків Петро та Єлизавета. Вони розповідають, поки змін не відчули. Зверталася раз до лікаря, мені треба було рентген зробити. То я думала піти просто так, а мені сказали, що треба до терапевта. Там теж постояла в очереді, в ітогі нічого до толку не дійшли ніякого. Підписали договір, будемо бачити, що воно буде. Можливо, будуть якісь зміни на краще, але я думаю, що вряд ли. Ну, хай поставлять перш комп'ютери, мабуть. Ну, в реєстратурі, а не журнали. Такі ж можна загубити, правильно? І все, і нема даних ніяких про пацієнтів. Заходьте, хто сюди. Сімейний лікар Оксана Змій розповідає, до сьогодні обслуговували усіх пацієнтів однаково. З 1 квітня, так як нас орієнтує МОЗ, нам буде йти проплата тільки за задекларованих пацієнтів, тобто по зеленому списку. Звичайно, невідкладна допомога, не тільки я, всі зобов'язані невідкладну допомогу хворому надати. Припустимо, якщо в хворого гіпертонічний криз, чи там якщо висока температура. Але вже подальше лікування бажано, щоб хворий заключив декларацію. Якщо людина не хоче підписати декларацію, вона може замовити певний пакет послуг медичних, але це буде коштувати грошей. Нині у Луцькому центрі первинної медичної допомоги підписали понад 36 тисяч декларацій, розповів Ігор Гнетньов. До старту медичної реформи, каже лікар, ця медустанова обслуговувала 51 тисячу пацієнтів. Тож, в мене буде узагальнене перше запитання до наших гостей. Скажіть, направду, що зміниться взагалі? Чи зміниться сам принцип підписання? Чи буде кінцевий термін, коли потрібно встигнути підписати декларацію з сімейним лікарем? Які все-таки зміни найперше потрібно озвучити, ті, що відбудуться з 1 квітня? Шановний пане Микито, ну, перш за все, дякую за запрошення, тому що тема дійсно актуальна і цікавить і мешканців міста, і волинян. Ну, хочу сказати до тієї цифри, що ви назвали по області, відсоток охоплення лучан, які підписали декларацію з сімейними лікарями, з лікарями-педіатрами у місті Луцьку, складає на сьогоднішній день понад 80%. Там 80%. Це 171 тисяча лучан із наших 214, які зареєстровані у місті Луцьку. Так, у нас буде можливість провести надалі паралель з іншим обласним центром. І, ну, хочу розвіяти всякі міфи, що далі, ну, не можна буде укласти декларацію.
декларацію. Укладання декларації – це процес в рамках того діючого закону, який передбачає, який ми виконуємо, це про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, відповідних наказів Міністерства охорони здоров'я 503-504. І наші центри первинної медичної допомоги будуть якраз діяти щодо їх виконання. Це життя. Люди приїжджають в інші місця, міста і місця проживання. Треба змінити декларацію. Люди народжуються, люди взагалі виїжджають з інші місця проживання за кордон. Тому це буде, поки буде діяти така система, так і декларації. Але ми маємо можливість трішки виокремити, присутня також співбесідниця пані Лідія Кривдік. Скажіть, на прикладі саме вашого комунального підприємства Луцького центру первинної медичної допомоги номер 1. Яка там динаміка з підписантами? На даний час підписано 30300 декларацій. У нас населення було 39538. Ну, це майже 80%. З них дітей. На даний час підписано 10 тисяч, було 12, то 90% дітей. Я хочу сказати, що зараз більш активізувалися, трошки затишило, бо зараз перед 1 квітня більш люди запанікували і почали підписувати декларації. Хтось пустив чутку, що тільки до 1 квітня. Ні. Будемо підписувати і далі, і кожен щороку, тому що народжується, і люди мінятимуть. Якщо щось незадоволене, може змінювати лікаря. Це підписання, процес постійний буде вже йти. Я хочу сказати, що, що краще змінилося. По-перше, ми забезпечені комп'ютером, всі кабінети лікарів повністю забезпечені комп'ютером і програмами, які зараз є. Переходимо на електронний вже підписання, все буде в електронному режимі. У нас є онлайн-запис. Хочу сказати для пацієнтів наших, заходьте в Волинський портал, наш центр і лікарів відразу записатися на прийом. Ви можете по мобільному телефону записатися на прийом, подивитися на котру годину того чи іншого вашого лікаря є вільно і записуватися на прийом. Що хочу ще сказати, що електронну карточку вже ми ввели, і зараз наш Медеїр вже стоїть на протестованому адміністратору, тобто що прикінцеве положення вже буде приєднане до центрального банку даних, і ми зможемо вже виписувати рецепти по доступних ліках. Те, що ви вже озвучили, ми тезово будемо про це ще охоплювати поступово. Я зараз на хвильку вас призупиню, тому що ми маємо перший дзвінок студії. Добрий вечір, ви з нами на зв'язку. Ви вже до нас приєдналися. Будь ласка, ваше запитання, якщо... Місто Луцьк. У мене запитання до Якимчука. Чому перестали отоварювати рецепти доступні ліки? Лікарі виписали, а їх не отоварюють. Дякую. Це все. Це повністю був зміст переданий нашим дозвонювачем. Пане Миколо, маєте можливість прокоментувати? Ну, я що думаю, за трошки заздалегідь. Я думаю, ви задавали б це питання, якби воно планувалося. Я додам до цього запитання, так. У мене буде своє, так? Ну, з 1 квітня змінюється система ведення програми «Доступні ліки». Кошти, які були виділені державою на перший квартал цього року, вже повністю використані. З 1 квітня буде запроваджено виписування електронних рецептів про те, що говорила пані Ліда, нашими лікарями загальної практики. Відповідно, ми проводили навчання лікарів. Зараз чекаємо отримання того компоненту щодо рецепту, який буде в медичній інформаційній системі. І після того, як буде відповідний компонент цієї системи, наші лікарі зможуть виписувати. Я думаю, це буде найближчими днями. І далі в аптечному закладі людина буде підходити. Є відповідна інструкція щодо виписування електронного рецепту. Приходити з кодом. Ну, лікарі до цього готові. Аптечні заклади, які програму «Доступні ліки» хочу також зауважити, реєструються. Якщо червоний список, такі пацієнти, вони зможуть обслуговувати за програмою «Доступні ліки» отримувати медпрепарати? Власне тому певний ажіотаж пішов щодо того збільшення кількості укладання декларацій, тому що, як прописано в постанові Кабінету міністрів номер 135 від 27 лютого,
виписування рецептів електронних по програмі «Доступні ліки» буде лише в електронній формі. І тому люди, ті, але що ще не вкладали декларації… Але це за перенаправленням від сімейного лікаря? Так. Безумовно. Так. Дякую. Я хочу вам запропонувати, до вашої уваги, інфодані, запропоновані, опубліковані саме Міністерством охорони здоров'я України щодо використання електронних інструментів медичного обслуговування. Як ви можете прокоментувати переваги для підписантів? Підкреслюю. Ось буквально, будь ласка, на екрані. Електронні інструменти. Ось бачите і картка, і рецепт. Можна трішки почути ваш коментар? Це, власне, показує ті переваги реформування первинної медичної допомоги і на що будуть направлені наступні дії. Ось з 1 квітня має запрацювати електронний рецепт. Наступним це буде електронний лікарняний листок або листок непрацездатності і скерування на вторинну амбулаторну допомогу, що буде тільки лише для тих громадян, які уклали декларації, і відповідно також ми це відчуваємо, пішов певний ажіотаж щодо збільшення кількості укладання. І користуючись нагодою, я звертаюся і прошу до тих лучан, людей, які постійно проживають в місті Луцьку, хто хоче отримувати первинну допомогу відповідно до програми державних фінансових гарантій, звернутися до наших лікарів сімейних, до лікарів-педіатрів, хто вважає дітей до 18 років, щоб лікарі-педіатри надавали таку допомогу, і використати цей механізм, щоб вчасно отримувати первинну медичну допомогу. І наступний етап – це з 1 липня вторинна спеціалізована амбулаторна допомога, яка буде лише за скеруванням сімейних лікарів, лікарів-педіатрів. Так. Як відбувається на міському рівні оцей процес депаперизації, так, септо переходу на електронну систему? Ми почули на прикладі комунального підприємства номер 1 первинної медичної допомоги. А яка ситуація в інших закладах? Ситуація аналогічна. Міська влада за минулий рік багато зробила щодо оснащення робочих місць сімейних лікарів, лікарів-педіатрів комп'ютерною технікою. Відповідно, навчання лікарів пройшли щодо володіння цими програмами. Якраз саме в минулому році ми першому рівно 9 місяців назад почали укладання декларацій сімейними лікарями і лікарями-педіатрами. І це вже набули певного досвіду. По електронному рецепту ми вже торкнулися цієї теми, очікуємо, тільки буде медичні інформаційні системи давати компонент чи модуль щодо виписування рецепту. Наші лікарі готові до того, щоб це запровадити і застосовувати в житті. Це для людей, певні період такий встановлений. Ми мали такі проблеми в минулому році, коли починали укладання декларацій. Зараз так само певні ж моменти можуть бути. Десь в минулому році, рік назад, система зависала, деякі дані не йшли. Але зараз це триває до 5 хвилин укладання декларації і так само з електронним рецептом. Будуть тимчасові, за що ми просимо вибачення, але воно дасть позитивний ефект, що той електронний рецепт, який буде виписуватися, людина буде на свій телефон отримувати певний код для того, щоб вона в будь-яку аптеку, яка аптека буде в цій системі працювати, там буде відповідна позначка, приходить і немає значення, по всій Україні цей електронний рецепт буде діяти протягом одного місяця від дня виписки. Пані Лідія, як працюватиме ось цей принцип надання первинної медичної допомоги, а саме гроші йдуть за пацієнтом? Могли би трішки розтлумачити? Я хочу сказати, на первинному рівні у нас гроші йдуть за пацієнта, тобто по принципу за голову, як так скажуть, за кожного пацієнта, що декларації є, по віковій там свої капітаційні ставки. Ось, і тому ми на основі цього робимо звіти, подаємо, і це нам Національна служба вже тоді перераховує кошти. Ми перевіряємо, перераховуємо, здаємо кошти. Це йдуть ці кошти по принципу цьому за пацієнтом. Це досить важливо для нашого закладу, тому що йде на утримання закладу, на операційні витрати, на зарплату лікарів і всіх іншого персоналу по первинному рівні.
Ще хочу сказати, що у нас вже ми працюємо з електронною карточкою, електронні ключі вже лікарі кожен має, тому що підписом електронного лікаря, так що потрібно приходити до свого лікаря, з яким склав декларацію. І виписуємо ці рецепти, і електронна карточка, електронний варіант. Я думаю, що наряду з електронним ще буде і паперовий варіант, це таки буде, тому що це оформлення нам СЕК, це все ще поки що потрібно паперовий варіант. Але з часом і воно теж все в електронному варіанті буде. Ваш колега у сюжеті Ігор Гнитньов, він обмовився про гарантований державою цей пакет медпослуг. Так, про який саме пакет йдеться? Значить, згідно 504 наказу, там є безкоштовні гарантовані які обстеження. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза, КГ, вимірення тиску. Це ми будемо робити також холестерин, швидкі тести на ВІЛ, на гепатити, на вагітність і на тропонінові тести. Це на діагностики інфаркту міокарда. А також із 1 липня безкоштовна програма запрацює безкоштовна діагностика. Сюди входить 54 обстежень і лікувальних послуг медичних. Має входити, поки що постанова в проєкті. Так, має входити. Але я хочу сказати пацієнтам, що це досить хороша постанова, щоб вони почули, що денько скажу, це 12 обстежень плюс 8, які це у крові. Там ще печінкові прови, беремо прови, колограма буде, а також буде обстеження мамографія, буде ендоскопія разом з одноденними операціями на шлунку, на стравоході, на тонкі товсті кишки. І також будуть такі обстеження, крім УЗІ, ехокардіографія буде безкоштовно, але все це буде за направленням сімейного лікаря. Рентгенографія 5, буде там 5 обстежень. Це грудної клітки, обстеження кісток, там обстеження щитовидної залози, оце все буде оце обстеження. А чи може пацієнт бути направлений до вузькопрофільного спеціаліста без підписання декларації сімейного лікаря? Ні, не буде. Ні. Тільки тому, що буде електронний. Розумієте, це все в електронному варіанті. Базі даних. І направлення буде теж в електронному варіанті. Тобто ми пишемо електронну карту, заповняємо електронний варіант, ми пов'язуємо. Тобто все це повинно буде відбуватися через посередництво? Через посередництво сімейного лікаря. Сімейний лікар головне. Як менеджер і як буде направляти, крім того, і лікувати. Так що і адресно займатися кожною медичною картою. Так, займатися цими хворими. 65% жителів Запоріжжя підписали декларацію сімейними лікарями. Тож, як саме з 1 квітня будуть обслуговуватися ті, які не уклали договори? Подробиці дізналася кореспондентка Суспільного Олександра Давиденко. Це Запорізький центр первинної медико-санітарної допомоги №1. Біля двох кабінетів, де укладають декларації, черги. Прийшли підписувати декларацію. Прийшов підписувати декларацію, бо це важливо. Лікаря знаю давно, ще з 90-х років. Довіряю. Було багато людей, великі черги. Вирішив прийти пізніше. Все відклав на завтра, доки дотягнув до останнього. Нині з роботи, з нічної зміни, бо почув, що 2 квітня закінчується термін. Мені не виходило, тому що я робила операцію. В мене не виходило прийти, бо я хворіла. То операція, то руку зламала. Все відкладала. Сьогодні прийшла. Дізналася, що мій лікар в декреті. Я її добре знаю, довіряю. Буду тепер обирати, кого порадять. Населення ми обслуговуємо понад 66 тисяч. Декларації підписано понад 60 тисяч. Діти охоплені на 97%. Невідкладна допомога безкоштовна для всіх. Первинні аналізи безкоштовні для тих, хто підписав договори з лікарями. Також з 1 квітня лікарні у тестовому режимі переходять на паралельне ведення історії хвороб пацієнтів, комп'ютерне та паперове, та електронну видачу рецептів. З цим сімейним лікарям допомагають медичні сестри. Вносимо в базу даних Хелсі. Або тут на прийомі, або в іншому кабінеті. Діагнози і всі дані вносимо в систему ICPC. Я пишу все і в журнал, і в комп'ютер. Пишу довідки, роблю глюкометрію, кардіограму, міряю тиск. Все заповнюю, вношу в систему. Щеплення та флюорографію перевіряю в електронній базі даних. Заношу туди аналізи. Динаміка підписання декларацій
а зараз стрімительно росте. Нині кількість тих, хто підписує декларації, зростає. Ми ведемо роз'яснювальну роботу. Невідкладну допомогу отримати можна, але повністю всі послуги тільки після укладення договору. Я молода спеціалістка. Мене не знають. Мені важко зібрати всю кількість підписантів. В мене нині тільки 1020 декларацій. Підписати можна і в спеціально відведеному кабінеті, і в мене. З 8 ранку до 8 вечора. З 1 квітня громадяни, які не уклали декларації сімейними лікарями, зможуть безоплатно отримати тільки невідкладну медичну допомогу. Тож, інформацію, яку отримали кореспонденти ЮА Волині, ЮА Запоріжжя, вони тотожні, лише невідкладна медична допомога, якщо, наголосимо, якщо не немає декларації сімейним лікарем. Ну, у нас паралельно є наразі дзвінок в студії, тож добрий вечір і вам. Будь ласка, ваше запитання. Алло, я питання пану Якимчуку. Це ви сказали, що в електронному режимі будуть отоваритись доступні ліки. А скажіть, будь ласка, ті рецепти, що виписані вже лікарями, вони не дійсні і їх не отоварюють? І скільки, через скільки це буде часу, незрозуміло. Ну, я вже говорив, рецепти треба буде ті переписати в електронному варіанті, отримати код і звернутися в ту аптеку, яка буде мати договір з Національною службою здоров'я щодо оплати тих лікарських засобів по програмі «Доступні ліки». Скільки тривати, я сказав. Ми очікуємо, що вже на протязі кількох днів, найближчим часом, це вже запрацює. По інформації, яку ми мали сьогодні, в Україні вже почалися виписуватися через ці медичні інформаційні системи, які вже якби пройшли тестування на Національній службі здоров'я. Ми очікуємо, що найближчим часом і наші заклади отримають модуль виписки рецептів і, відповідно, в Луцьку аптечні заклади укладуть договір з Національною службою здоров'я, щоб виконувати цю програму. Я ще хочу додати, чому люди так питають. Тому що фінансування змінилося. Тепер буде фінансування через Національну службу буде. Вона буде оплачувати. Не так, як було у нас по субвенції, кошти приходять, а через буде вже через Національну службу. Тому вже вони вимагають цей електронний рецепт, що вони бачили. Вона буде регулювати це фінансування. Я вже казав, що видана постанова Кабінету міністрів. Номер 135 вийде 7 лютого. Там все прописано, і ми виконуємо, і Національна служба виконує. Ми готові до нашого компоненту випуску електронного рецепту. Нічого страшного не буде, буде все ближнім часом, будемо виписувати. На рівні консультації, чи може пацієнт звернутися до сімейного лікаря, не уклавши з ним відповідний договір? І чи буде це на платній основі? В який спосіб? Розумієте, діло в тому, що в нас пацієнтів багато на прийом, є обмежена кількість на прийом, по 15 хвилин. На одного пацієнта дається. Лікар теж людина. І вона в першу чергу буде приймати пацієнта, який заключили декларацію. Тобто якщо вона має підставу відмовити? Підстави має відмовити. Та, якщо не буде, якщо буде вільна, буде мати час, звичайно, можна дати консультацію, надати якусь допомогу, йти спомірити там. Ну це вже ніхто не відмовляє, але все-таки потрібно заключати декларацію, щоб прийти і бути так, як вже впевненим в тому, що її приймуть і що буде все я добре. Я добавлю, ну так як от Запоріжжя сказало, невідкладна допомога нашими лікарями так буде надаватися. Лунає часом виклики додому. Це, згідно наказу, лікар визначає, чи йти додому, чи не йти. Він оцінює ситуацію. Це не те, він називається сімейний лікар чи лікар-педіатр. І він повинен знати сім'ю і знати, якщо людина маломобільна, інвалід прикутий до ліжка, ну це ж ясно, що треба прийти додому і надати допомогу. То максимально ще звертаюся і ще раз наголошую, прийдіть і вкладіть декларацію. Ми в свою чергу теж приділимо зараз увагу, тому що наступний часовий відрізок хочемо присвятити дзвінку крайньому на сьогодні. Тож, ще один дзвінок в студії. Здравствуйте, будь ласка. Добрий вечір. Просимо ваше запитання. Добрий вечір. У мене таке запитання. Я 12 березня записався до лікаря. До лікаря я попав через 3 дні. Мені,
я після інсульту, мені треба було здавати аналізи всі. Вчора лікар мені виписала на аналізи зайшли, поставили аж на чергу на 9 квітня. Це проходить майже місяць. Як людина може це витримати? Я після інсульту. Спасибі за слушне запитання. Я порадив би, якщо може цей дозвонювач зателефонувати режисеру і дати координати, де це було, яка ситуація. Це треба індивідуально. На місця в кожному закладі, шановні лучани, є керівники, і до яких звертаєтеся і оперативно вирішувати ці ситуації, які можуть різні бути. Не обов'язково чекати прямого ефіру, щоб таке питання задати. Для того є керівники, завідувачі амбулаторіями, директори, заступники, які повинні оперативно кожну ситуацію. Я не знаю, яка там ситуація і які аналізи. По провинції аналізи Ліда Олексіївна назвала. Можливо, якісь інші аналізи? Звичайно, що буде. І буде, ми бачимо, що будуть якісь черги до спеціалістів майбутнього. Знайде світі немає сьогодні на сьогодні. Оцінюється ситуація станом здоров'я, якщо треба невідкладна допомога, негайно надається. Якщо треба екстрена медична допомога, приїжджає бригада екстреної медичної допомоги. І незалежно, чи ти уклав декларацію, чи не доклав, чи ти громадянин України, чи люба людина, надається екстрена медична допомога. Це колишня швидка, тепер екстрена медична допомога. Всі питання можна вирішити. Так, пропоную Можна я добавлю? І ще для пацієнтів така інформація, що ми тепер чергових лікарів ставимо, можете навіть прийти і в неділю. В неділю з 8 до 15:20 в нас є черговий лікар. Кожної неділі на Бадиляні 7. Якщо для наших, для пацієнтів першого центру. Так що, будь ласка, приходьте. У всіх центрах чергують лікарі. Так. До речі, і про чергування лікарів, і про питання кадрів, власне. Як медзаклади на міському рівні вирішують ситуацію, коли не вистачає лікарів? І чи назріває така ситуація у нас, чи це можливо на міському рівні? У нас проблема по кадрах лікарів загальної практики немає, по педіатрах немає. Ми очікуємо, що певна частина, навчаються лікарі зараз і в інтернатурі прийдуть молоді, по 2-3 лікарі є в кожному центрі. Певна частина лікарів перейде, ті, що були так, лікарі-спеціалісти, хто захоче перекваліфікувати сімейних лікарів, так як рекомендує міністерство, це зможуть зробити. І якраз те знання, там, наприклад, гастроентеролога чи там, пульмонолога, на первинному рівні, які були, дозволить їм надавати якісні послуги на первинному рівні. Тож, менше хвилини, підказують режисери, ми маємо до завершення. На сам кінець, які ви можете озвучити поради тим, хто ще досі за певних причин не підписав декларацію сімейним лікарем, як визначитися з своїм фахівцем, себто сімейним лікарем, якщо його до нині немає? Приходьте, в нас є інформація на стенді, висять інформація на сайтах є про лікарів, повністю з фотографіями, інформація є на стенді в нас в закладі. Приходьте, вибирайте лікаря, звичайно, не тяніть, будь ласка, все-таки ваші деякі бояться за їхні дані. Ваші дані досить захищені в цій системі, ніхто їх не побачить, так що приходьте і заключайте договори, і все буде добре. Дякуємо, що приєдналися сьогодні до нашого прямого ефіру. Нашим глядачам ще раз підкреслюю, нагадаю, ми говорили про декларації сімейними лікарями, саме що змінилося з 1 квітня. Спікери в студії – це Микола Якимчук, начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради, та Лідія Кривдік, директор комунального підприємства «Луцький центр первинної медичної допомоги №1». Зустрічайте передачу «Тема дня» вже завтра у звичній традиційній порі 19:20. На сьогодні кажу вам до зустрічі.